є моніторинг цього питання, що є порушення спільно з Державною екологічною інспекцією. Визивалися неодноразово екологи і на плановій, і на позапланові перевірки проводилися. Є відповідні протоколи, про які підтверджують факт забруднення. Ніякої немає співпраці з вами. Ви тільки тут, от зараз це обговорюєте. Я всіх запрошую до себе. Сама більша біда в тому, що очисні споруди не державні, не міста, не району, а це комерційної структури. Це ще питання стояло при Радянському Союзі, коли кожоб'єднання Мілліча працювало. Очисні споруди кожоб'єднання Мілліча мали можливість очищати стоки 20 проєктної документації, там 24 тисяч метрів кубічних. Розпалися кожзавод тоді, умер. Купили, дві людини купили акції. І фактично ці споруди стали приватними. Сьогодні поступає на ці очисні споруди кожоб'єднання Мілліча 8 тисяч метрів кубічних. Тобто місто все за добу скидає місто 24. От якщо б сьогодні була б добра воля власників нам це передати, то ми включилися б цей проект, можливо, б обласна рада підтримала і ми виправили б ситуацію в тих селах, де сьогодні є. Це як тимчасове вирішення питання. Паралельно було започатковано ще при Радянському Союзі будівництво міських очисних споруд. Вони були заморожені, нам вдалося у 2012 році отримати 6,5 мільйонів, 1,5 мільйона ми додали і відновили. Відновили були будівництво очисних споруд. На жаль, знову вони були призупинені, так як відсутність фінансування. Сьогодні наші очисні, будівництво наших очисних споруд включено в програму обласну. І питна вода, то є фактично рішення вами вже прийняті. У нас є два діючих рішення сесії. Ви так багато зробили, нам тільки вам треба поаплодувати. Ні, ну, ви вам зустрічі сказали, скільки вам зробили? 16-17 рік. 70 мільйонів стоїть очисний, це ви рахуєте, це гроші, це копійки. Ви його могли б вже за цей час самі збудувати. Просто ви бездільники ці сім'єри, понімаєте? Бандичі, вибачте, я в п'ятому скликанні був депутатом, це саме, вибачте, гімно говорили. Опять це саме говоримо. Для чого ви йдете в таймери? Нам зараз треба тільки конструктив. То, що ми плаваємо в говні, а Бердича вже 12 років. Всім все зрозуміло, я прошу за французьки. Треба конкретне пропозиція. Було перше пропозиція на міністра екології. Попросити гроші. Хороше пропозиція. Ми його підтримуємо. Правильно з вами? Підтримуємо. Второе, яке конкретне ваше пропозиція? Хороше пропозиція. Хороше, второе пропозиція. Це постійну робочу групу в облраді, включити туди депутатів, представників громадськості, я вже співпрацюю з житомирянами. І підтримуємо, хороше продовження. Ви ситуацію і долучиться обласна рада до співфінансування, якщо да. Це правове поле. Члени комісії. Проти, воздержались. Я вас поздравляю, товарищ Бердища, ви скоро будете жити нормально, у мене буде все добре.